Єдиний реєстр зброї впроваджують в Україні. Це анонсував міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Він зазначив, реєстр дасть можливість в електронному форматі обмінюватись даними з суб'єктами господарювання та іншими правоохоронними структурами. Наразі триває розробка реєстру. Ми прекрасно розуміємо, що після прийняття в другому читанні закону про легалізацію зброї, відповідальність за реалізацію цього закону в першу чергу буде лежати на Міністерстві внутрішніх справ та Національної поліції. І це, звичайно, що в першу чергу тут стоїть безпековий фактор, який ми маємо з широкою громадськістю, з експертами, з народними депутатами зараз обговорити.